розкажу, наша ділянка Крим заснована досить давно, в 1950 році. Основна мета цієї ділянки – це було збереження видів кримської флори, зокрема рідкісних видів, а також щоб народ міг ознайомитися з тими унікальними ландшафтами Криму. Сьогодні будуть висаджені кримські сосни, кримські ендеміки. Символічним є, що ми це робимо на території цього ботанічного саду, саме на цій ділянці. Сьогодні зібралися представники кримськотатарського народу, всі небайдужі, ті, хто підтримує тему Криму, питання реінтеграції, представники державних органів, Меджлісу і так далі, для того, щоб спільними зусиллями, спільною такою толокою не лише висадити дерева, а трошечки прибрати на території.